Зюзя Геннадий Васильевич. Він є ще не? Він є. Є. Тоді Геннадій того Геннадія Васильовича запрошуємо, і він докладає. Я так розумію, Геннадій Васильович, якщо ми слухаємо вашу інформацію, значить передбачається збільшення ціни на вивіз вугілля. Так? Ну, я особисто тільки з цим можу. Тому що завжди... Вже, якщо люди йдуть, так і не доноситься, і то саме. Значить, буде збільшення. Справа не в тому. Справа в тому, що коли ми укладали в минулому році угоду, як спільнотцям конкурсу на надання цих послуг, обов'язково було зазначено в рішенні, що через рік підприємство звітує про виконану роботу. Слухаємо вас. Я теж немножко не приятно. Ну, виходить, як звіт у мене перед виконкомом був у феврале місяці, так як мені об'яснив юрист з горсполкома, да, Крюк. То есть вот эта информация появилась, кто-то из депутатов ее внес, чтобы меня ну, не заслушать, а типа нам предоставить информацию о работе. А на цель вашего, да? Сказано, ну, я не знаю, от кого это пошло, как бы, все пока на тайне. А юрист сказал, что как бы сесть я неправомочно заслушать, потому что мы заключали договор с выконкомом, и выконкомом будет подотчетным отчетом. То есть я там отчитался в феврале, мой звезд принят. А здесь есть такая информация, ну, я думаю, что она связана с тем, что мы год назад заключили договор, поэтому как бы за год было такое мнение у депутатов, хотя вот кто, так мне не сказали. Ну, это не так важно, скажем так. То есть я такую справочку подготовил, что мы сделали за год. Давайте я кратенько вам ее зачитаю. Да. Примерно. Это что вы нам давали, да? Ту же информацию будете зачитывать. А кому это? Конечно. Ту же информацию. Не, оно додатком, да. Поэтому да. Давайте пройдем. Давайте пройдем. Да, питание. Я думаю, Николай, еще питание задавать. У меня питание. Да. Свет на пыль проводите? Нет. Не проводили. Ну а чего? Обещали. Что обещал? Ну вы, когда конкурс проводили, обещали просить свет. Там сортировать, или что-то делать. Не, честно, я такого не мчал, если такое. Тут написано про уважение ДПВ, а тут про информацию ДПВ. Поменяйте. Ну, давайте я скажу. Я уже одну комиссию прошел, какая там была позавчера комиссия. Промыслово, да? То есть там вопросы какие-то задавали, и я так сказать, с них туда и начну. Вот это я вам раздал информацию, то есть. Опять прозвучал вопрос от Анатолия Александровича, да? Анатолий же Александрович, да. Что он это не знал, что вот тут у нас мусор возят, то вроде такой, как опять как будто бы никто не знает. То есть мы уже возим мусор, даже я уже работаю директором почти 5 лет. И выступал по телевидению, и в газетах, и тариф уже принимали два раза. То есть, и вот опять же. Слушатели говорят, не знают, что он исплачивает. Как бы население до сих пор не знает, что у нас есть такая услуга. Ну, естественно, всегда найдутся люди, которые я не знаю, до которых не дошло. Вот это я принес образцы таких вот, ну, я называю, мотыльками, которые мы раздавали неоднократно. И последний раз мы их раздавали, ну, месяц назад, наверное. Вот контролеры по водоканалу идут, питанцы разносят, я им дал, и каждый в каждую квартиру, ну, не квартиру, а по частному сектору, еще раз разнесли. Ну да, могло кому-то не попасть, у кого-то нет воды. То есть неоднократно. Тут, с одной стороны, я как бы описываю, что у нас город тут уже замусорился, и надо что-то как бы предпринимать, да. А с другой стороны, даю информацию по нашему предприятию. Телефоны, адрес, куда можно обратиться, там, ну, кратко, об услугах. То есть информация как бы есть. Потом плюс к этому у нас в городе работают три машины мусоровоза, на которых на ярком оранжевом фоне написаны телефоны. Плюс подтверждение того, что люди об этом знают, ну как, не то, что ежедневно, но часто к нам обращаются люди, звонят по телефону просто и приходят, и просто спрашивают, тут мне нужно вывести в частном секторе там мусор. Там. У кого-то машина, у кого-то полмашина, у кого-то 20 тысяч, то есть разное количество. То есть обращаются, мы этот вопрос решаем, или до маршрута их подключаем, или отдельно выезжаем, смотря там биомусора. То есть эта услуга оказывается, как бы, кто хочет знать, тот знает об этом. Я с этим не согласен, что люди не знают, и из-за этого вся проблема. То есть как бы на сегодняшний день звучатся вот такие слова. Вот у нас проблема с вывозом мусора в городе. Я ее переосмыслил и так для себя перефразировал. Вот я на сегодняшний день не вижу проблемы у нас в предприятии с вывозом мусора. Мы работаем согласно графика, и график этот выполняем. Есть проблема, так сказать, в головах людей с выносом мусора. Вот надо решать. Можно. Вы не на сборах, выкажите цифры, нема
час. У мене питання. Середня заробітна плата осіб, які зав'язані у вивозі мусора, чи хтось мусора. 24 чоловіка, багато робить. 24. Мене ж цікаве, тому що багато. Багато. Скільки майстрів у вас? Яка зарплата? 24 чоловіка і плюс. Плюс, как бы, это у нас еще людей не хватает, нужно добавить больше. Ну, я одноразово не могу увеличить штат, если слишком глаза бросаются. Мы в прошлый раз, когда тариф делали, когда мы впервые включили туда... Ну, я готов. Ну, не важно. 24, что вас подать? 24, водиев. Три машины, я разумею. Ну почему три? Четыре машины. Четыре машины, да. Пять водителей. Сейчас еще одну машину делаем. Да, пять водителей мусоровозов, один водитель грузового автомобиля, один бульдозерист. Вот это уже полигон, это уже запорожник. Да, шесть грузчиков. Три работника полигона, два сторожа на полигоне. Так, стоп, грузчики и рабочие поле, давай разделим. Грузчики, понимаете, же те, что пробирают по машинам ездить, по тренерам. Работники полигона три человека. Так. Ну они называются работники с благоустроя. Так. По классификатору профессий ближе мы ничего не нашли. Вот называем работниками из благоустройства. Их три человека, они на полигоне. Там плюс тракторист и два сторожа. Все. На полигон. Ну и туда частично еще там входит бухгалтер, экономист и директор на половинку. Половина на вывоз, половина на захоронение. То есть и туда один директор, один бухгалтер. То есть, ну, мы не делаем пока. Мы скажем, один директор, бухгалтер, это на предприятие. Давай, да, здесь два, шесть водителей, восемь. Да. Плюс 6 грузчиков. 14. Бухгалтер, экономист. Там вычислили, мы посчитали, да? Кассир, бухгалтер, экономист, директор. Кассир. И на 0,33 ставки еще у нас этот программист. Да? Ну все равно, ну 14, ну еще 3, 17 даже. Ну. А вы 24 пишете. Ну я всех назвал. Так, 24 написано. 24 человека, да. 24 человека. Это все те, что вы назвали. Перечитайте их правильно. Никого лично не сказал. Плюс еще нам нужен, в этом тарифе мы будем вводить в обязательном порядке диспетчера. Диспетчер по управлению вывозом мусора. Потому что на сегодняшний день у нас 4, больше 4 тысяч договоров по частному сектору. По многоэтажкам там попроще чуть-чуть, там 5 чем-то тысяч. Плюс 390 предприятий, там школы, садики, магазины, больницы и прочее. Это же они тоже все дают заказы. То есть эти заказы должен кто-то принять, кто-то должен сформировать маршруты, кто-то должен контролировать, как они по маршруту идут. Потому что на маршруте там... Какая средняя зарплата, вы можете назвать? Ну, где-то примерно, я так думаю. Ну, то вот бухгалтер, какая зарплата? Бухгалтер? Да, это не есть секрет, потому что... Это не секрет, это же тарифу... Нет, давай, это за 2-3 водителя. Да, або майстера. Хлопцы не мать ездить. Да, грузчика, того, что... Грузчики в голове перепутались, потому что считаю уже новый тариф. Значит, в старом... Давайте по новому тарифу говорить примерно, как мы сейчас. Будет новый тариф, так, ну, ты все начинаешь? Вы Нострадамус. Нет, если же начинает, значит, тариф на вывоз ТПВ устанавливает выконавчий комитет Ахтарской местной базы. Да. И это еще не факт. Хотеть ли он сдать? Значит, какие же надо решение выполнить? Нет, тогда давайте послушать, какая зарплата зараз, так? Это на будущее. Василий, что я так питаю? Вот, отвечаю. Значит, смотрите, в тарифе, который действующий, мы закладывали в 2014 году, зарплата у водителя мусоровоза была 3000, у грузчика 2. У бухгалтера, у экономиста, у мастера там было 3400. У экономиста, ну что-то тоже в этих пределах, 3, по-моему, 900 или 3 такое. У бухгалтера, ну, в районе 4-4200. У директора 5000. Да. 5300. Да. Вот такая была зарплата. На тот момент это было, по курсу 8, уже более-менее нормальная зарплата. Сейчас, за прошлый год, конечно, индексация. Где-то по 500-600 гривень набежала индексация. Вот на сумму индексации мы эту зарплату будем поднимать в будущем. Господи, да кому ж підняли зарплату? Я не знаю, вам поднимали кому-нибудь зарплату? У мене, скажу так, покупателі зменшились на дуже багато. Тобто в мене... Нам підняли. Підняли? Ну, середні, мінімалка піднімається, і нас зразу не піднімають. А премію вмішайте, запитай. Зарплату додають оплату, а премію вмішайте. Конечно, вмішається. А це я йшов, Валерія... Індексація зменшилась. Мені пух на вулиці стоять, все. Тому що ж мене не понятно. Ну, значить, смотрите, середня зарплата по обтирці, ну, це не к нашому отчету, я просто затрону зарплату. По обтирці середня зарплата, от у мене справка со статистики за декабрь, за апрель, они ничего не давали за первый квартал.
Вместо обтырка 4433 гривни. Это по обтырке все равно. Конечно. Потому что тут одни нафтовики. Это давайте почнемо з того, що ахтирки знайду, скільки чоловік. Це все рахується в ахтирці. Наші підприємства. Школа така цифра. Значить, що... А в нас середня зарплата 6600. Да. От і все, і вона піднімає. Іван Іванович, по Сумської області на сьогоднішній день середня заробітна плата 3750 гривень. По Сумської області. Правильно. У вас скільки такий, ну, середній працівник на руки отримує, не нараховано? 1200? 2500. Я висказував свою вище, це воно в тему. Значить, ну не дожили. Ми ще не дожили. От ми у Далагіна чи наше місце, що у нас радні селоди займалися комунальною. І в ЖЕКа. У ЖЕКа взагалі побольше удвічі, 2,5 рази, чим у вас. Нефтяникам далеко до зарплат приватних ЖЕКу. Розумієте? Я це хочу сказати. І так і от руководитель жилищного комунального господарства не може вас пригласити у п'ятницю у 4 часа вечора і продовжити до 8, щоб ви об'яснили, чого те не зроблено, чого те не зроблено. Чому не може? Та не може. Договір так позаключений, що я читав один договір, немає. Тобто ми в свій час їздили в Котельву, це був для нас взялець. Там селищна рада оплачувала збор, вивоз мусила і мусила із приватного сектора, і селищна рада оплачувала. Повністю. А потім, коли проблеми почалися, половинча. Ну, до Кірова, так. Так, вже половину. Спочатку, коли ми з Катерина їздили, там повністю. І, звісно, трактор тільки в неділю вихідний був їздити по цих вулицях сьогодні, по тих завтра. І люди, звісно, їх мусорок не було в місті. Воно той невеличке селище. І, ну, ми ж саме розуміємо, що якби це було комунальне підприємство, це моє особисте думка. 8809 доларів, скільки зі живе, скільки мертво. Такі причини, що я розкажу, що це на працю. Це що в нас. Ну, вони всі працюють, тільки вони працюють. Хочемо, ми не хочемо. Один раз, другий. Раз, три. Ні, ну, хлопці, поки ми будемо возити сміття, вивозити раз, два рази в місяць, ну, не будуть договори заключати. Да. Ну ви вибачте мене, ну я не буду тримати 15 днів сміття. Да. Я ну, не буду, у мене коти, собаки порозривали по двору, я хожу, чоловік ругається, хожу, прибираю. Двір у мене дуже малесенький. Я чесно кажу, от мене договори немає з вашим підприємством. І я його не заключу, тому що мене не влаштовує, ну раз у два тижні вивозити сміття. А куди ви діваєте? Раз в два. Куди? На роботу везу собі. Ні, що ти, я відвідую, нормально, значить, він відвідає. Відвожу на міста, визначені місця для збирання, складування. І все. Вопрос. І все. Не вопрос. От і везу на, коли кажуть, ні, це багатоквартирних, ні, це в місті, визначені все. Люди везуть, слава Богу. Любий господар, раз-два дні не буде. Та при чому тут люди? Це вже така вопрос, що не таку платять налоги від свого дому, а такі платять налоги в город. І його построю бюджетами. При чому тут люди? Люди платять за свій. Собираєш усього города, давай з усього города собирати плату. Тільки ж там обираєш за ці 8 гривень 25 разів в місяць, чи скільки ви? Ну, 25, давай, виходні таки на вихідні, неділя. 25 разів за ці ж самі 8 гривень. А в приватних сервісах тільки 2 рази за 8 гривень. Не буду с вами спорить по этому вопросу. Я скажу так, кому нравится вывозить город, пожалуйста. Да, Лиза, так не надо, я же говорю, да. Нет, только ж платите за это, ради бога. И вывозите в город, мы поставим больше контейнеров, будем чаще возить. Не нравится думать, ну, редко вам, да, возите в город, как Григорий Николаевич, у него есть договор, он выводит, наверное, да, спасибо, 15. Да, нет, так уже. Никаких вопросов. Это немало. Никаких вопросов. Да, ну, что, все, что решили вопрос. Чего не ставишь вопрос про то, что... Щоб платив і приватний сектор, так само, як і багато зарплатів. Щоб це була комунальна послуга. Да. Моя треба робити її постійно, розумієте? Раз мінімум раз два рази. Ні, не треба визначати міста складування. Слушайте, а давайте я вам доведу мнення жителів міста Ахтырки. От у вас таке мнення, вам це кажеться рідко, да? Ви хочете вивозити чаще, тому що у вас є машина, ви їдете на роботу, вам це удобно. І так робить вторая половина з 4 тисяч договорів. Вот 8 тысяч домовладений, 4 тысячи мы забираем, а остальные везут в город просто. Только не платят. Весь вопрос, как заставить их платить. А у меня, допустим, я же общаюсь с людьми. Постоянно приходят люди, я каждого спрашиваю их ну, мнение. Вот один говорит, надо приехать забрать мусор. Можно? Я говорю, можно. Сколько у тебя мусора? Он мне говорит, у меня мусор там
40 мешков. Я говорю, это почти на машину. Машина будет стоить 500 гривен, тебе, чтобы приехать. Ну, посчитаем, 78 гривен куб на самосвал 5 кубов, да, помножаем. 80, 400 гривен машина. Это дорого, я понимаю, что это дорого. Тебе, говорю, дешевле, ты заключи договор, мы к тебе будем приезжать, и тебе это обойдется 9,60 в месяц. И ты это все выглядишь за 9,60. А он мне говорит, знаете, что, человек, мне не надо, мне устраивает. Я собираю целый год, я раз в году вожу. Другой выводит раз в полгода, один раз в год. Я не знаю, как это можно... Ну, у нас есть харчові відходи, які, ну... Вони зараз там все карі закапують. Щодня утворюють. Да. Ну як закапують? Ну не все. А ні, це все закупаєш. Ну хто держить хазяйство, у того все це розходиться, розумієте? Мені багато людей доказують обратно, коли я на вашу позицію встановлюсь, я кажу, що треба возити, вони мені говорять, а я бумагу там здаю, бутылки собираю, вивожу. Я вас прошу, я да. живу, я цілими днями нюхаю, блин, вони палять, і ну, мене чесно понятно. Хто ще кое-які там, все, давайте закінчимо на кризисі. Ну, тут наша задача взяти до віду. Так. Дадемо до віду. Так, а потім з бар'єром все ж таки заглохло. Нема ніякого з бар'єра поки. Приїжджали. От смотрите, моя позиція. То есть ми не голосуємо. Григорій Миколаївич, должно быть кого-то. Що, голосуємо, тільки дивіться, як ми приймаємо. А, голосувати на сесії, Геннадій? Так. Так, будуть звітувати на сесії. Хто за те, щоб інформацію керівника ДП взяти до віду? Хто за те? Ви винесли на розгляд сесії, одноголосно. Ви за 5 за? 5 за. Ольга, я ще хотів показати. От у нас є рішення 2009 року. Актырская сессия про затвердження программы по борьбе с побутовыми трудами в місті Актырка. Вот этой программой предусматривалось приобретение автомобилей, контейнеров и переход к раздельному сбору мусора. Она на сегодняшний день не выполняется. Ну, вот я хочу на этом заострить внимание, я просто раньше до вас ходил, заходил. Как нам это все сделать? Потому что это все нужно выполнять. У мене особисто, як депутата, є претензія по цьому поводу. Тарифом затверджує тот виконком, а решта якось виконавці. Це не виконком, не дадуть. Виконком, а як вам ніяк? Я особисто не хотів би, якщо ви не комісії скажете, хай до того. Якщо виконувати ту програму, то її дійсно треба возити безкоштовно людей. Якщо з бюджету купити все це, що ви там написали, і машини, і обладнання, і її управління. Це якби мова за комунальне підприємство, це друге. А в чому різниця? Я не розумію, в чому різниця? Ну, хто налазиться, що людина, тоді, що підприємець прийшов на чисто Лисянця чи Охтирчани зі своєю технікою, з усилля, прийшов до нас, посчитав підвози, оце в чому різниця. Якщо вам все надали, ви просто не плити. Вам же ніхто нічого не дає. Ви не будете, я вам задав питання. Живий 24, а ви тепер вам нужен той-той, чи мертвий є? Ви чітко візьміть, хто у вас штатний фінансовий? Що стосується заробітної плати, ну є на мене сума. І ви ніколи не задаю питання, якщо я не знаю на його відповідь. І середню зарплату візьміть, щоб хто там візьмав. Це його питання. Є сума, розумієте? Ні, я візьму зарплату. Так, ну ви мені так. Ну так, давайте, щоб це було на сесії. На сесії. Це ми лишаємо, так? Комісія. Іменно штатний розпис і там вже на місяць, фонд зарплати на той, на рік вже є, ну, премії є, немає. Оце, тому що якось платить, я розумію. Ми колись ТЕЦ перевірали, так там навіть у Птарих було ТЕЦ, коли ще затверджували. Тут було заложене число на ветерана Великої Вітчизняної війни і до Дня енергетика, хоча це скарбуху. Ну я особисто не знайшов. Я там, хай не економіст, я знайшов там. Послуги пульсара ще стало. Вони готові ще стали. Помните? Це було. Тобто, іменно наша комісія це виложили. Викинули вони кінець кінця. Ще такий вопрос. Смотрите. На сьогоднішній день ми являємося членами Федерації роботодателів України. Значит, согласно этого мы можем использовать галузовую угоду, которая у нас была. Раньше мы ее просто использовали, а потом, когда в прошлый раз тариф принимали, нам сказали, вы должны обязательно вступить. Вот мы вступили в эту организацию, у нас есть профсоюз, мы члены. Теперь нам зарплату, когда мы делаем тариф, мы к ним обращаемся. Это анекдот я чув, коли були тут депутати такі, які тикали галузовою угодою. Ви приватна структура, ви розумієте? Ви приватна структура. І ви можете навіть зараз без профсоюзу існувати. От ви вступили, щоб лишні денежки отримати, чи чому ви
голодати. Нет, я говорю к тому, что... Что меньше нельзя, как 5 тысяч, да? Нет, просто... Чи 6 тысяч. Геннадий Васильевич, вы поднимаете нам на сессию штатный роспис и заработную плату, пожалуйста. Это я вам принесу, не вопрос. Я просто вам объясняю, что нам то, что спустили из Киева, там зарплаты, то, что вы говорите, 3 тысячи много. Там зарплаты совершенно другого порядка идут, понимаете? Мы их даже не приняли во внимание, мы сделали себе, ну, в тарифе меньше зарплаты, так сказать, понимая обстановку, понимаете? Но они за эти зарплаты несут свою ответственность. Говорю, Геннадий Васильевич, ну это совсем не стосується питання. Просто опыта, я так понимаю, ничего не так. Да не, вы ссылаетесь, какая грозовая, бедновата структура. Ну, что вам, она не нужна, грозовая. Не, она и можно користуватися, а она не нужна. Они имеют право вступить в любую просьбу. Даже написано, даже если вы не вступаете, але право користуватися мають. Геннадий Васильович, ну мы вступали в ассоциацию, чтобы можно за рахунок місцевого бюджета летать было в Брюсселе. А сейчас не было такого? Понимаете? Чего? Потому что так удобно было міському голові. Коли вона ще... Міський голова, коли ще побуде в Брюсселе. Ми такі внески платили, але вони... На то, щоб міський голова літав до Брюсселя. І я була в Брюсселі, ну що? Я хочу сказати, що наличие профспілки це ще не значить, що вони є членами регіональної угоди. Вони повинні бути обов'язково зареєстровані в реєстрі і знаходитися в реєстрі і сплачувати членські взноси. І тільки тоді вони можуть можуть застосовувати коефіцієнти. Дали їх нам не путайте, ми не поливаємо. Я понимаю. Это я вам для информации. Задали вопрос по зарплатам. Я просто дал. Я вам занесу. Ви не відповіли на питання. Стільки то, давайте офіційно поговоримо. Тому в мене є сумніви, я кажу. Я просто знаю. Знаю. Я не задаю питання, що я не знаю. Геннадий Васильевич, ви повинні були подати штатний розпис з окладами, преміями і нарахуваннями. Все. Значить, взяли до відома. Спасибо вам, Геннадій Васильович. Друге питання. Ми проголосували, Михайло. Друге питання, Розоборону великого вагового транспортного. Транспорту, дорогу, комунальному власності. Так, шановні депутати, вам пропонується проєкт рішення про заборону руху великовагового транспорту дорогами комунальної власності міста Авдіївка. Це питання на всіх комісіях розглядається і на профільній теж. Значить, ми пропонуємо заборонити рух великовагового транспорту вагою понад 20 тонн дорогами комунальними міста Авдіївка. Дійсно, у нас є схема організації дорожнього руху, вона нова. В 2013 році ми її заказали, і відповідно до схеми, на в'їзді, на кожному в'їзді до міста стоїть знак заборони руху вантажного транспорту. У нас на бюджетній комісії було питання, чого саме 20, понад 20 тонн, на що депутат Зінченко Андрій Леонідович дозвонився до голови автомобільної інспекції області і з'ясував, що дійсно зараз не допускається рух по дорогам міста і взагалі по дорогам вантажним транспортом вагою понад 24 тонни і плюс 7 тонн на ось. Тобто ми і написали понад 20 тонн. Контролювати буде ДАІ, написано Актерський відділ поліції, інспекція з благоустрою і управління. Миколаївич, справа в тому, що знаки-то стоять, водії і гнають, а по території міста взагалі знаків нема, а вони рухаються. Будь ласка, КХП, ліс на житло. А як же підприємствам існувати? По правилам дорожного руху там дійсно є, що можна під'їжджати. А на що міський голова сказав? Або менший вагою транспорт, або перевантаження на межі міста. Так, а мені що, вишки переробляти на мені? А скільки у вас вишка на базі? Так, в мене один насос важить 36 тонн. А ви хіба через місто рухаєте? Ну так мені його на базу завести 100 метрів, але мені треба їхати. А ви ж по об'їзної можете під'їхати. Але в місто я все рівно заїжджаю, бо мені треба розвернутися коло нефтяника. Ну, знаєте, отут по батюка такі машини їдуть.
И бензовозы, я так еще в жизни не бачу. Ми цим рішенням, може, поштовх дамо керівникам таких вагомих підприємств, щоб вони задумалися виділені коштів на ремонт об'їзної дороги. А ми можемо... На балансі хто тільки може купувати ці варіанти на нас положити? Ну, приватники, я вважаю. Для того, щоб модерувати вас. Це таке діло. Він скаже, має 20 років. Я думаю, що тут зараз. 20 років. Я в нас 40 стоїть. Ні, а у нього ж в тих паспорті... Та при чому загружено? А у нього накладна нагрузка. А там що, вага? Ну, вага ж пішить. Вчора на комісії бюджетна Зінченка поясню. Я казала. Ви знаєте, вас вагу, я за питання, як контролювати? Зайшла фура, йде через побатюка. Іде фура, задається питання, скільки в неї тонн? Він каже, має 20 тонн. Ну як, ми віримо по-чесному, як ми це можемо проконтролювати? Хоча я в перспективі, я не говорю, що там десь вечір хоч один купувати, десь зі зимою хочемо закрити город. Тобто заїжджаєш на аеропатрулю, там є законна підстава. Це другого питання немає. Це ми тут дуже потрібно до уваги. Знаки, це так, знаки часто є. Всі йдуть, всі години приїдуть, хати сунуться, всі йдуть. На сесію заборонити рух дійсно. Винести на сесію, так? Тільки те, що додати, може включити, розглянути питання, хто до них купувати. Ні, це не сесія, це вирішення на сесії. Ви бачите, в світі того, що зараз політики Гройсман, Лукашенка на кожному розвороті стоїть на Гройсман. А у нас Вестігнал, мабуть, зазначав три, Валентина Івановна, он три сказав, є вагових цих комплексів. Ну, це область, це на область. На область, на область. Місті, місті. Яка ситуація, Розі Бестрика в нашому направлінні. А тут, з тим із Абдул'яновим не консультувалися? Будемо консультуватися. Тримаємо, надо до сесії чого, щоб ми таке, щоб нас не спілили. Можна сесію купити, це ж доход бюджет. Тому документи водителі везуть на дорогу одні. А за здачу настоящую. А Поляна, будете на сесії, надо пояснення. Ну це необхідно, це рішення. Це хоч поштовх какой-то дасть. Ні, та що необхідно, так. Я знаю, кажу. Скільки грошей на дороги визначають бюджетних? Правової комісії Мікулін там зауваження до проєкту рішень, але він його офіційно ще не зареєстрував. Ну так, повинно через реєстрацію пройти. Завтра буде правова комісія. Так що він не додає? Він сказав, що, ну, тут... Ну, Влада, я теж думаю, якщо можна розглянути можливість, іменно, щоб ми могли купити воєкомплекс, так, що це було доход, тоді це наше. Тоді ми чітко, так, дійсно, ми... Спіймали це, і вам кажуть. Так, тоді юридично так, воно ж є, там ж кожен другий йде з перегрузом. Кожен другий йде з перегрузом. І що, будуть їхати якось там десь? А куди їхати, ми теж другий. Будуть платити. Бачив, що в Одесі затворилося, бачив, що в Одесі. Тьматьму ще їде по центру міста бензовоз. Ну, в Одесі, бачив, що затворилося. А номер був світофорний об'єкт на Батюка Шевченка. Двічі вже ремонтували. На 11-та школа теж. Ми ж за кошти міського бюджету ремонтуємо. Міські впадають, вони попадають. Вони колись впадають. Вони вже отак стоять. Ну, вони впадають. Вони вже хапають. А снайпера київська, то ти ж сам. Только вырівняли, щось проїхало, вже от так стоїть. Так. Виносимо на сесію. Хто за? Головного комплексу. А Абдул'янов буде, може на сесії тоді. Ні, от він на який порядок його приобретення, порядок його роботи. Кого він може робити? Добро, я... Може комунальщиков? Сказав, що це повноваження автодорожної інспекції. Так, давай создавати нас. Ні, ні. При благоустрої. Інспекції, чого? Олександр Анатолійович, я не знаю, куди їхати. А ладно, далеке питання, що це ваше. Головне заплатне. Так, прийняття до комунальної власності. Перше, вопрос по цьому, уточню. Це возлагають на, буде контролювати ГАІ, інспекція з благоустрою і у ЖКХ, так? Ну, КАП, будівництво. Ну, от, наприклад, інспекція з благоустрою, яким чином може... Впливати? Ну, так. Проверка документов, ну, на какой подставе будет показывать водитель документы. Положение подивиться про инспекцию, если там выписано эти повноважения. На это только с кем-то. Ну, может быть, с сотрудниками полиции.
поліція має право. Далі зараз в стадії реорганізації буде створена обов'язково, може бути вся. Це буде рейди. Ні, це будуть спільні рейди, я так думаю. Не так, що ви йшли, побачили і ви побіжали. Я кажу, де ж це стоїть в кормі, стоїть чоловік. Купця, це права куля. Її можна. І воно збудуться, інспектор збудуться і все. Оце так. А попало воно в полупусте. Да, у нас все придумає тільки для того, щоб дорога. А ми це вже голосували колись про безоплатні. Ну, Іван, зробили реверс. А що ми теж ми безоплатною. Все одно впаде. Тому суми, то суми по дорозі зробили. Електроустановки ми теж надавали дозвіл. Щоб були на підлесу. А, ми постійно приймали. Це додаток до того рішення, просто на дві. Це я також попадаю, бо там на Петровського газу проведуть людям, де ми розмістили. Ні, він вже там. Там вже, так? По тому рішенню всі газопроводи побудовані кооперативним путем. Бо оказалося, що ж можна попасти. Туди, а Петровського попадає, там мене там, Петровського 31 прибуде. Там 28. Тож, і є обіцяли. Там 28 об'єктів, треба подивитися, що тим рішенням. Ви не скажете, що в цьому рішенні було. Я не рішенню. Ні, я вам смотрю. Помните, що я зберу? Вот Петровського 31. Юрій Миколаївич, там по Петровського страшне. І 14 до мене дзвонили, і 16. Это два года. Мы передаем все газопроводы, они залишаются в коммунальной власти, просто мы им передаем на баланс користование безоплатное. А что именно, две тика улицы? А остальные там? Уже передали 28. Да, у нас была вимога до Межгазгаза, передаємо только то, що побудовано мешканцями, кооперативним путем. Так, є члени комісії, ви вулиця Заводська. Ні, зараз, секунду. Вулиця Заводська, там теж йдуть трубопроводи, але вони, виходить, нічийні. У нас нічого, нічих немає. Мабуть, вони чи є, але управління з експлуатації газового господарства не зверталося до нас з цим питанням. А тут вони надають згоду, А як їх можна зобов'язати, щоб вони всі взяли газопровод, всі взяли на свій баланс по всьому місту? Ну, я вважаю, що якщо всі газопроводи, у нас є газопроводи, які побудовані підприємствами, що будували до своїх житлових будинків. От вони самі повинні не через комунальну власність, а напрямую передавати управлінню експлуатації. Так вони не хочуть брати, як їх можна зробити? А там вимоги до землі, там земельні питання. У нас таких вимог немає. Оце комунальне майно. Оце там. Члени комісії вернулися, так? Хто за? Одного голосу. Хоч якісь кінці будуть на місці. Може ви ПТО? Давайте так і що. ПТО давайте. Чого ж не будуть? Це дорозпасить. А яке питання? І далі час розпорт ПТУ зараз. ПТУ давайте, щоб люди не ждали. Останнє, восьме. Давайте від Дані Пустина. Це є, там не є. Тільки такі вдяги не здають на тих сюди. Там є тут попі мають. Воду рукуча і балки. Яку дуже суму просто комп'ютері я вирішив. 2 мільйони плюс 1 мільйон 700. 4 мільйони 700. Все до кінця року. А як так, 2 мільйони 84 це на цей період. На оцю стабілізаційну дотацію. А що на державну лінію вирішили? 60% стабілізаційної дотації. Це дає область чи держава? Ну, субвенція державного бюджету. А остальне треба фінансуватися за рахунок міського бюджету? Якщо я хочу сказати за Білорусі, вона єдина держава Білорусі, де професійна технічна освіта належала. На діалогу нам дивиться, на нас нікому ж нічого немає. Там є агро, є освіта. Одна єдина держава.
яка тут у путі Естонії, Латвії і Любовища. Європа теж готова. Готова противно. Ти спочатку відбуваєш роботу, Європа нічого не готова. А потім тебе відправляють в Україну. Хочу, маю. Хотілося послухати тих богів, які колись належали і нам буші тіла. Умні оці сумські, би їм хотілося. Ми думаємо, що просто проти сидячі до світу, проти училища вашого цього закладу. От хотілося їх послухати. І що вони нам тоді казали, що хотіли зараз би сказали. Доїхали, понавтикували, посміялися в Каледоні і поїхали. Це буде. Знаєте, Марченко, що написали про розгляд вистави, про вістя 8 березня вистави, пише, що слід відмітити, що по бюджету міста Авпірка обсяг нерозподіленого вільного залишку станом на 1.03.16 складає 3,568 мільйона. Чого ж ми не бачимо? Ну, а перевиконання дохідної частини за підсумками січня люто 16-го грошовому виразі становить 1,083 мільйони і так далі. І кінець пише поряд з цим і цю статті всі, що виділена відповідно до зазначеного розподілу міста Авпірка, передбачена 3,127,400 гривень. А це те, що пише стобідійне слово велике, да? А в кінці? Ну да. Це, так. Давайте гроші. Андрій, пішов нафиг. Євгеній Іванович, а як ви оце бачите? Ну, наступний начальник, як оце хотіли? Ну, дивіться, ось зустрічалися Нова Гостич із Гриневич. Це вона в Сумах? Да, в Сумах. Міністр освіти. Вона говорить про те, що пережить цей треба рік, оцей фінансування буде в ручному режимі. Ну, то, хто стане з зали, сказав, що ну, тобто, гавкнеш, десь дадуть. А з 2017 року вже повинні вони будуть прийняти закон про освіту, закон про професійно-технічну освіту. Там прописано в законі, що, ну, про освіту буде, що після 9 класів складатиметься ЗНО учнів, і потім йдеме профільна і професійна школа. А у нашому законі прописано, що більше 200 тисяч населення буде фінансування йти з міст обласного значення, там, де більше 200 тисяч населення. А решта закладів будемо фінансуватися із обласного бюджету. Так, да, буде оптимізація, модернізація шляхом оптимізації, шляхом укрупнення. Ну, оце таке вона питання. І от вона всіх просить вибачення і говорить, що ну давайте переживемо цей рік. А як його чого? Да, як пережити? А скільки ось зараз навчається людей? На сьогоднішній день ми вже випустили раз, два, три групи, 503 учні. Це в цьому навчальному році? Ні, було 569. Далі ми випустили в січні групу, у березні групу і в лютому дві групи. В Писарівці одну і в Активці одну. Зараз залишилося 502 учні. А по Тростенцю, по Писарівці, по Активці? Ну, Тростенці так і є, 114 чоловік, які було в них випускної не було. А у Писарівці 129, і плюс двоє покриті, 131. І в Активці, виходить, зараз скажу, 260. А персонал? Персонал, скажи скільки. По штату можеш не казати, скільки наш живе. Зараз 150 сумісників. Ні, сумісників. 141. А по штату? 163-4. Але це штат ще ж на 1 січня 2000. Це виходить один обучник. Коротше, троє обучаємих на одного обучаючого. Як взяти з училища їх 12, а? Де 12? Зараз четверо залишилися. А услугу? А вам не кажуть, що у вас роздуті штати? Роздуться. Якби хоча б щось було під постійно, у нас нема кошториса. Ми готові сьогодні, навіть ось у коридорі зараз сидимо і собі прописуємо іще, будемо попереджати людей.
когось співставки бухгалтера, а додавали 0,5 із спецфонду. Когось співставки комірника, бо комірник потрібен. Я привожу це в нас комірник. А співставки двірника йому додавали, бо немає доставки, електростанці, діти сироти, проживальні. Ну, тут тоді ми на комерсіону чого. Ми приймали ж бюджет, ми його приймали, поганий, хороший, але ми його приймали. Тепер теж висмикування. Ми кое-що навіть своїм людям обіцяли. Я от обіцяв, от я йду на роботу, там мої земляки живуть, кажу, отут буде заліто литку положе. Це ж треба ж буде де-то ж, де-то ж, так же воно, не, ну як, вищих надходжень нема. Оце нюанси, що, якщо послухати по тому, по місту, то не так уже і жителі міста, і підтримують, ну, що фінансували училище. Чого це таке? Що кажуть, училище – це ж довга. А так же стидно, не дай Бог січа взяти, ну, ліквідувати там чи закалити. Училище панавиться тоді, коли видають закон, що різатимуть по 9 класи. Коли 10 клас піде 10%, коли вже буде платна учоба, там вже вони, то є слідуючий етап. Який 10-й, ні, 17-й платний робити. І все, тоді понадобиться воно. Тоже 9-й, тому чапиться. По 10-й класі, по 10-й, або куди йому школа, чи його 8 класів виганятимуть, куди хочуть, піде все. Хорошо, як є батько, щось навчити. Спеціальності, будь-яка напрямку, сільського школи. Так, хороші там. А то все все радять. Спеціальності хороші. Все, ми тракторист, машиніст категорії А1, А2, А3, наступна професія кухар, плюс інтегрована до неї продавець продовольчих товарів. Це ж так сантесні. По продавцям. Скільки получиш продавець? У вас получається? У нас такого немає. 2-7 місяці ми даємо дві професії. Кухар і продавець. І скільки вони вивчаєш? Це освіта. Це ж освіта. І плюс середня освіта. Ми ж на базі 11 класів. Так, це слова. На базі 11 класів. Ти самого себе нанімаєш? А перукарів скільки вчити? Перукарів вчити 2,5 роки. Ні, агент Нодарів – це тут. 1,5 плюс 5 місяців на перукарами до Єва. Самого себе розумієш, чи що? Ні, агент Нодарів ще не розумієш. Вона їм продав, до якого занімає. Ну, якщо ви це все дивитися, чого ж мене не розуміють? Я не знаю, це я теж не знаю. Я вам сказала, що на сесію треба буде вийти. Я підготую вам статистику і покажу, що... Ну, лично моє мнение, що треба було ще перший раз не виділяти. Ну, брати, немає. Я мені не розуміюю. Ви маєте розуміюєте. Ні, не розуміюєте. Я вона не доказує. Це буде постійно. Лично моя постійна. Іван, це ж місце з освіти, плани, розглядування. Можна вам скажу одну таку детальку, що мені ще сказали? Він хоче слово налоги, податок був відпущений, який сьогодні ми там заховані. І зараз
єдине, що допущена помилка, це ніде не було прописано, що там і заклади вакансія. Сьогодні ці всі розуміють, ми це розуміємо. І вже ж і ясно, що цей податок назад, ці гроші ніяка громада не віддасть назад. Але там сидять, ну, вони допускають помилку, розуміють. А як вийти з цього? Люди то страдають. Ви не можете. Нас вже розказували нам, що офіційно договір на землю. Гроші на ремонт доріг закладені. Це я реалізовував. І це було виробництво. Вона брала землю показати. Що ти скажеш, коли ми водопровод робили? Помниш, ми робили ту саму, як і сусуди покрити? А у вас вдома не зміста? Обласима, за поки нема. У вас кримічний капітальний виробник. При наявності відповідних повноважень, можна їх телефонувати. Та куди ж вона? Це ви писали. Це ви писали. Це ми писали. Ось це ви писали. Вкладає в програму, де це буде рішена повноваження. Ми почекали, ви прийдіть, ви прийдіть.
важливі поставити. Давайте повторимо дітей, як ви скажете. А вони потрібні. І хай вони будуть доцільними. Ви не навчаєте. Я за, Володя. Ні, законно ж можна роботи. Ви розговорюєте, ми тут можна розговорюєте. Ну, а це ви перевагаєте потім. Винесли, хто замикає те, що винесли питання. Ми просто виносимо питання, а ви офіційно позаду там це на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Його не буде на розгляд сесії, на розгляд сесії. А я, звісно, комісія, але я сказала, що їм необхідно звернутися до адміністрації, писарів з трестянинами, і якщо тільки буде прийнято тими рішення про співаналізацію, ну тоді ми розглянули. Валентина Івановна, 31 числа нам не приходить, нічого не буде. Ну ще до 31-го дня у нас не було. Ні, не взяли до відео. Ну просто обов'язково, Ігор Миколаївич, ви за взяти? Я за, за. Ми будемо так до безкінечності. Це треба колись. Я вважаю, ми зараз здамо гроші на училище. Це без дороги. В Карпатах стало не просто. Ми ж гроші наших вчителів. Я вважаю, я не буду зарплати. Ті, що музикальні тому що хвилини не вищили. Це колись. Сусутне проваження.